І пацан. І сьогодні я хотів тобі показати таке IP. Ну як, ключ для генерації. Коротше, заходиш, ставиш теле 394 90 20. От нажимаємо готово і нажимаємо, творчість, наприклад. Робимо світ. Ми зробили світ і ми появляємося сюди. Наразі. Йдемо. Нажимаємо підльот. І летимо в цьому направлінні. Деревня, невже це деревня? Ну, вона тут не одна. Якщо ви полетите так, навскіз, десь 21 кілометрі. Невже? Це друга деревня. Так, це друга деревня. Інтересно, це IP створив я. Так, реально, я створив IP. Це ще не все. Летимо. Ну ладно, пацан, тут це все неподалік моря. Ну і ти далі сам знаєш, що робити. Ладно, пацан. З тобою був я, 20 000. Бувай.